Цю колекцію антикваріату індієць Сушил Кумар збирав у своєму будинку в Колкаті 83 роки. Тепер його кімната розміром 10 на 12 перетворилася на унікальний приватний музей старовинних речей. Першу реліквію індієць придбав у десятирічному віці. Я зібрав багато речей і дізнався, що є якийсь інший світ. І цей світ такий гарний і такий красивий, що неможливо описати. У великій колекції старовинний годинник, ліхтарі, гасові лампи. Є і радіо всіляких моделей, і навіть перші зібрані в Колкаті навушники. А ось ще одна цінна реліквія: польовий телефон часів Першої світової війни. Зберіг сивочолий індієць, аудіо та відеомагнітофони та іншу апаратуру минулого століття може похвалитися і старовинною музичною трубою. Їй уже 200 років. Сушил кумар не може пояснити, що його надихнуло збирати антикваріат за кожною реліквією. Для нього ностальгічна історія з минулого Я настільки щасливий серед усього цього, що мені аж бракує слів. Це чарівний світ, його неможливо описати. У домашньому музеї знайшлося місце і швейцарському секундомірові, який зробили в 1930-му, І старовинному метрономові він до речі теж усе ще працює. Також ентузіаст зібрав колекцію із трьох тисяч музичних грам платівок.